З давніх давен зустріч Нового року вважалася найважливішою подією року. Саме через це вона і пов'язана з неймовірною кількістю традицій. Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. А святкувати ми вміємо. Новорічні застілля починаються з 19 грудня і тривають аж до 14 січня. Щедрое застолье – это наша национальная традиция, и красная икра стала обязательным атрибутом любого праздника. На новогоднем столе она появилась со второй половины 19 века. Существует несколько кулинарных традиций ее потребления. Народная традиция хорошо знакома каждому из нас – это бутерброды с маслом и красной икрой. Але щоб свято вдалося, а гості були задоволеними, ікру необхідно вміти вибирати. Фахівці радять віддавати перевагу перевіреному виробнику. Камчатська ікра відома в усьому світі і давно користується популярністю. Традиційна ікра – це ікра в жестяної банки зеленого цвіту, засолена по гостовській рецептурі, тобто прямо після вилову в районі промисла. У качественной икры должен быть обязательно приятный вкус и запах. Покровителька 2013 року – водяна темна змія, а вона полюбляє розкіш та делікатеси. Щоб задобрити змію, обов'язково поставте на стіл червону ікру. І змія цілий рік зберігатиме ваш домашній затишок та даруватиме достаток.